вечора. Ви дивитесь «Тему дня». Мене звати Дар'я Гірна. Сьогодні під Верховною Радою зібралися протестувальники, які вимагали відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Подібні акції «Геть Авакова» прийшли у Львові, Ужгороді, Дніпрі, Харкові та інших містах України. Протестувальники запалили фаєри і спалили міліцейський УАЗ як символ правоохоронної системи 90-х років. На їхню думку, реформу поліції в Україні провалено. На мітинг також прийшли депутати партії «Голос» і деякі депутати із «Слуги народу», які теж виступають за відставку міністра. Сам Аваков сьогодні звітував про свою роботу перед народними депутатами з трибуни Верховної Ради. Він сказав, що діяльність правоохоронної системи і сама правоохоронна система – це точний зріз українського суспільства. За його словами, від початку року поліцейським висунуто вже 1037 підозр у вчиненні правопорушень. Про власну політичну відповідальність за випадки поліцейського свавілля міністр не говорив. Народна депутатка «Голосу» Інна Совсун попросила Авакова вибачитись за вбивство підлеглими 5-річного Кирила Тлямова і перед дівчиною, яку 4 години гвалтували поліцейські в Кагарлику. Ось що на це відповів пан Аваков. Давайте послухаємо. Ми почули відповіді. Ми не почули визнання вашої персональної відповідальності за те, що батьки Кирила Тлявова так і не отримали покарання тих людей, які вбили їхнього сина. Я хочу, щоб ви зараз тут, з цієї трибуни, вибачились перед батьками Кирила Тлявова і вибачились перед дівчиною, яку 4 години гвалтували в Кагарлику. Я повторюсь, я не хочу чути відповіді на питання, я хочу почути ваше вибачення. Дякую. Я не буду робити те, що ви хочете, я буду робити те, що повинен робити. І те, що повинен робити, я зроблю. Ви сказали неправду, коли сказали, що люди, які вбили 5-річного Тлявова, на свободі. Це не так. Один із них, це бивший співробітник міліції, зараз знаходиться затриманий, знаходиться в тюрмі. Двоє відпущені судом під відповідні обов'язки там, 2 місяці тому, якщо я не помиляюсь. Один неповнолітній також має міру пресечення. Сьогодні, вчора були роковини смерті мальчика. І поліція не разом з тою сім'єю завжди, в тому числі і вчора там був поліцейський. Тому не треба спекулювати, пані Совсун, не треба. Не треба підігравати політичними дивідендами на трагедії. Я вам це раджу. Да. І не вам мене повчати, як кажуть, родину любити. Да. Я патріот до мозга костей і буду працювати на державу, а не на політичні інтереси деяких політичних партій. Дякую вам за запитання. Отож, представники кожної фракції в парламенті мали змогу поставити міністру своє питання. Пан Аваков також прокоментував справу Шеремета та зґвалтування дівчини поліцейськими у Кагарлику. Давайте послухаємо, що він сказав. Я не можу більш подробно стосуватися деталей справи цієї, але цей епізод по трьом підозрюваним зараз виділено і передано до суду. Матеріали 38 томів відкриті повністю відкриті для колег-адвокатів. По іншим епізодам цієї справи, по замовникам, організаторам, механізмам виконання та іншим співучасникам слідство триває. Те, що відбулося в Кагарлику, неприпустимо і потребує самої жорсткої реакції, яка і послідувала з боку поліції, і зараз існує зі сторони Генеральної прокуратури та Державного бюро розслідування. І до нас приєднується Наталія Піпа, народна депутатка фракції «Голос». Доброго вечора, пані Наталю. Ваша фракція збирала підписи за відставку Авакова. Скільки вже вдалося наразі зібрати, по-перше? Останнє, що я бачила, бо постанова вже зареєстрована, це є 56 підписів народних депутатів. Як вам сьогоднішній звіт пана міністра? Чи є у вас до нього додаткові запитання, можливо? Ну, додаткові запитання в мене особисто є дуже багато, так само, як і, впевнено, в кожного українця до нього є дуже багато запитань. І це насправді був не звіт, ну, це було читання з листочка, і мушу сказати, що до відповідей, ну, це теж було читання з листочків.
мушу сказати, що точно впевнена, що до запитання Інни Совсун він не був готовий, до всіх інших виглядало, що був, бо читав з листків, крім оцього одного запитання, яке Інна йому відповіла, хоча та не може стверджувати, яким чином міг бути готовий міністр внутрішніх справ до читання з листка і як він міг знати наперед, що його запитають. Тому це не був звіт, це мені нагадувало бутафорію, аби в Радянському Союзі говорили, жить стало веселіше, жить стало лучше. Чи ці відкриття злочинів більше 90%, я не знаю, в якій країні світу є ще така велика кількість, як він каже, розкритих злочинів. Інше питання, чи вони розкриті, чи про них так написано, тому що це також мені нагадує, знаєте, книгу Садге Циманський Івана Багряного, як чудово під тортурами люди давали свідчення і як писали заяви про неіснуючі злочинні організації і так далі. Я не можу цього стверджувати, але якби це дуже це виглядає. І ці, що ми маємо кількість злочинів, чи на за останні 4 місяці 2020 року і попередніх 5 років, якби свідчить про те, що ми маємо замилювання очей. Щодо Кирила Тлявова, який відповів пан Аваков, то він згадав про одного поліцейського, який начебто сидить, чи справа розслідується, а двоє інших поновлені на роботу в іншому місті, і ми про це неодноразово заявляли. Тому, власне, в цьому є правда життя. І давайте чесно, хто з нас може бути спокійний і довіряти поліції? Поліція має захищати, а не катувати. Це дуже прикро, та? Я донедавна не була народною депутаткою, була звичайною громадянкою України, громадською активісткою. Я в себе в Польщі чи в Німеччині почувала безпечніше, ніж коли поліція задавала мені питання в Україні. І це те точно, що ми маємо змінити. Тому що має бути правова держава, і ми поліції маємо довіряти. І поліція має нас захищати, а не катувати, гвалтувати, вимагати чи займатися рекетом. Що ми бачимо зараз дуже схожі речі на 90-ті. І це точно те, що треба міняти. Пані Наталю, а сам Аваков сьогодні звинуватив вашу колегу в спекуляціях і в тому, що, натякнувши на вашу політичну силу, яка робить собі на цій темі, на трагедії чужих людей, рейтинг. Як ви можете прокоментувати це? Я можу прокоментувати, що якби не було трагедії, то не було би про що говорити. Це ключове. Саме трагедії і цей загальний безпреділ нас змушує це говорити. Чи страшно? Та, моментами страшно, тому що, як ми бачимо, статус народного депутата не є дуже серйозним захистом, наприклад, як в ситуації навіть зі «Слугою народу» Гео Лєросом. Та? Але, власне, ми з того середовища, які завжди говорили правду, мушу нагадати також, коли ми сьогодні писали, що громадськість ще минулого року зібрала 25 тисяч підписів, а це багато під зверненням до президента щодо звільнення міністра внутрішніх справ Авакова. Також нагадаю, що він був і про минулому президенті, що уряди міняються, а міністр внутрішніх справ залишається. Пані Наталю, я тут хочу долучити Юрія Камальчука, представника народного депутата фракції «Слуга народу». Доброго вечора, пане Юрію. Отож, чи слухали ви сьогоднішній звіт пана Авакова, і чи є у вас зараз питання до цього звіту? Звіт слухав. Звіт був швидше просто формальний. Як ми чули, нових даних ніяких, в принципі, не було, які були раніше оприлюднені. Пан Аваков, треба віддати належне, підготувався, так би мовити, передбачив найгостріші теми. Але це не всі теми, які треба піднімати відносно роботи правоохоронних органів, МВС, Національної поліції і так далі. Є певний ліміт терпіння, є певний час, випробувальний термін, який ми придивлялися. І бачимо, що на даний момент не надто сильно щось змінилося. Окрім яскравого випадку, коли були закриті одночасно ігрові автомати, в мене перше виникло питання, чому цього не було зроблено раніше, якщо це так просто. І питання номер два, чому таким самим вольовим рішенням ми не можемо зупинити безлад на місцях, які є в питання кришування, нелегального транспорту, розповсюдження наркотиків і решта речей. Тобто наразі те, що
є позитивна сторона в Нацполіції і є справді порядні люди. Це правда, це так. Я знаю особисто багато людей. Це не нівелює все решта. Проблема в тому, мені здається, ви мене поправте, якщо тут немає проблеми. Пан Аваков говорив про те, що в поліції є і чесні люди, і негідники. Так, це очевидно, і що це відображає зріз українського суспільства. Але він не говорив про персональну політичну відповідальність. Як ви можете це прокоментувати? Я думаю, що якби це було в іншій країні, в якій є більше громадського порядку і більше поваги суспільства до поліції, до людей, які насправді мають репутацію тих, хто захищає, служить і захищає. І для тих, в тих країнах, де є насправді от така от надія на те, що в разі щось погане стається, ти звернешся в поліцію, тобі справді допоможуть. На даний момент в більшості випадків ми цього не можемо сказати і напоки бачимо закривання очей. Тому політична відповідальність міністра мала би бути хоча б у тому, що він насправді, якщо він відповідає за усіх своїх підлеглих, вибачався за ці дії і робив рішучі кроки для того, щоб наказати винних і щоб подібних ситуацій більше ніколи не повторювалося. В тому числі те, що він зараз заявив, що буде переглядатися політика підбору кадрів, психологічного тестування, відеонагляду і так далі. Ми про це говоримо, пробачте, десятки років, напевно. Це існує в світі дуже давно. І це можна зробити при такому фінансуванні Національної поліції, взагалі правоохоронних органів. Це можна зробити дуже швидко, і можна було зробити дуже швидко. Тому виникає питання, чи правильне управління тими ресурсами, які їм надані. Пане Юрію, ви підписували ініціативу фракції «Голос»? Так, я підписував цю ініціативу. Пані Наталю, рух чесно проаналізував, що Аваков за весь період, за 6 років на посаді міністра, лише тричі прийшов на засідання профільного комітету Верховної Ради з 32. Тобто 32 рази його запрошували народні депутати, і він з'явився за весь час тільки 3. Чи повинен міністр з'являтися на таких засіданнях комітету? Чи це його право скористатися і бути відсутнім? Ні, це його обов'язок, тому що насправді він є частиною виконавчої влади. В нас є парламентсько-президентська республіка, і відповідно це є парламентський контроль, і він зобов'язаний з'являтися. Але, власне, я думаю, що пан Аваков відчуває себе занадто сильною особою в цій Україні і дозволяє собі часто робити те, що він вважає за потрібне. Тому, власне, все, що найбільше він боїться, це прямих, а не зручних запитань. Як сьогодні ми бачили, він боїться вибачень перед людьми, які його підлегли, вчинили, чесно кажучи, проти людяності, так? Тому що тоді, коли поліцейські вбивають зі зброї безневинну дитину випадково, чи коли катують і гвалтують жінку, це точно те, щоб в інших державах при всьому цинізмі, якщо б була помилка, навіть найменша, міністр би точно пішов відставку, але і точно би вибачився. Власне, виглядає, що вибачення – це не те, на що готовий пан Аваков, і насправді це дуже страшно для країни. І ми маємо, як народні депутати, і ми, як суспільство, це точно змінити. Можу сказати, що ця акція і ця постанова про відставку, і, власне, дуже дякуємо колегам з інших фракцій, які її підтримали, бо це справді показ громадянської позиції. Це точно ті люди, які працюють з іншими українцями, громадянами, які не мають статус народного депутата, вони бачать реальність. І це те, що ми задаємо рамки. Навіть якщо сьогодні нам не вдасться зняти міністра внутрішніх справ, це точно буде говорити про те, що рано чи пізно будь-чия влада закінчується, і отут є рамки, і за них не можна виходити. Зрозуміло. І чим більше будемо публічно висловлюватись, тим вони будуть правильнішими. Я б хотіла трошки зосередитися на специфіці комунікації пана Авакова, адже і я, і мої колеги неодноразово зверталися з інформаційними запитами на інтерв'ю з паном міністром. Власне, дуже часто доводиться моїм колегам ловити його десь на виходах з засідань і так далі. Я хочу нагадати про один випадок. Це моя Вікторія Рощина, колега Вікторія Рощина, з громадського, намагалась запитати Авакова про те, чому екс-беркутівці, які, власне, брали участь в розгоні мітингувальників на Майдані, повертаються в правоохоронні органи на роботу. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Пане міністре, доброго дня. Громадське телебачення, Вікторія. У нас питання до вас одне з приводу колишніх екс-беркутівців, котрі досі працюють у поліції. Власне, у 2014 році... Доброго дня. Доброго дня. Ми не будемо я розумію, факту, можна, будь ласка. Хочете, я буду робити то, що я розумію. Можна у нас питання задати добре. Вам? Я дуже хотіла уточнити вас, чому так сталося? Не заважайте. Можна, будь ласка? Не заважайте. Пане міністре, одне питання, будь ласка, з приводу колишні... Пане міністре, будь ласка, можна одне питання? Ми дуже довго намагалися зв'язатися з вами. Можна, пожалуйста, не трогати мене? Питайте, там питання. Він зараз, у нас передбачений підхід до преси. Пане міністре, можна... Ви в такий спосіб коментар ніякий від мене не отримаєте. Ну, просто ми, який дякую. Спосіб? Ми намагалися 100 разів до вас достукатися. Ну і тут ключове, що ми дуже довго намагалися зв'язатися з вами. Пане Юрію, як ви можете, що ви можете сказати про такий стиль комунікації пана Авакова? Адже от зараз, наприклад, ми на Суспільному, зокрема, можемо спілкуватися тільки з паном Геращенком, Шкіряком і паном Артемом Шевченком, і то не завжди, тому що і вони відмовляються часто від ефірів. Як тоді вести діалог? Продовжувати ви робите абсолютно, так би мовити, в рамках своїх повноважень, в рамках закону, запити на цю комунікацію. Я впевнений, що людина на цій посаді зобов'язана це робити. Зобов'язана прозоро абсолютно ставитися до усіх речей, які відбуваються всередині, і відповідно відповідати на питання, якщо вони звучать від суспільства, від журналістів. Не боятися цього, не ховатися за своєю зайнятістю чи тим, що йому може там незручно, скажімо так. Це є якраз от відсутність цієї комунікації, я вважаю, тим, що суспільство не довіряє Нацполіції. Тому що оце, от, знаєте, що такий залишок від радянської поліції, де знову ж таки були як хороші, так і погані міліціонери, так? Він швидше створив страх в суспільстві і страх до людей в погонах, так? А має бути повага. А має бути так. Надія на те, що тобі допоможуть. Пані Наталія вже згадувала приклади західних країн, коли не конкретні, а взагалі от практика в західних країнах, коли міністри йдуть у відставку. Є така політична культура. За що вони йшли, зокрема, міністри МВС? Ми маємо коротенький матеріал, пропонуємо його переглянути зараз. 2017 рік, Франція. Міністр внутрішніх справ Бруно Леру подав у відставку через скандал. Будучи депутатом національних зборів Франції, він влаштував своїх неповнолітніх доньок на роботу в парламенті. Згідно з французьким законодавством, депутати мають право брати на роботу родичів. Однак у випадку Леру години роботи його доньок збігалися з графіком їхнього навчання і практики. 2018 рік. Словаччина. Міністр внутрішніх справ Роберт Калінак залишив посаду через політичну кризу, спричинену вбивством журналіста Яна Куціяка. «Я думаю, що для виконання свого мандату я повинен зробити все, щоб зберегти стабільність у Словаччині», – заявив міністр. 2018 рік. Велика Британія. Міністр внутрішніх справ Ембер Рад пішла у відставку після скандалу з цільовими показниками депортацій. Стало відомим внутрішнє листування МВС, в якому йшлося про примусову депортацію з Британії працівників з так званого третього світу, а також встановлювалася планова кількість депортованих на наступний рік. 2019 рік. Румунія. Міністр внутрішніх справ Ніколая Мога подав у відставку на тлі скандалу через ймовірне зґвалтування та вбивство неповнолітньої. Мога був призначений на посаду у день зникнення 15-річної Олександри Мечешану. Уже через три дні тисячі людей протестували в Бухаресті через повільну реакцію поліції на цю справу. Ну, ось така практика цивілізованого світу, до якого Україна прагне. Пані Наталію, от ваша фракція збирала підписи за відставку. Яка атмосфера зараз панує в парламенті? Як люди, які не підписувалися, пояснювали, чому вони не підписуються? Це страх чи що це таке? Яка взагалі атмосфера? Ну, виглядає перш за все, що це страх. Та. І я також звертаюся до всіх громадян України. Якщо ви також, як і ми, і я особисто не погоджуємося з діями, як поводить себе міністр внутрішніх справ і вся поліція України, то запитайте депутата і партію, з яку ви голосували, яка була її офіційна позиція. Чи вони це приймають як норму, чи не приймають.
ми почули, за що йшли міністри. І там в жодному не було названо. Вони йшли зазвичай з першого випадку прецеденту, а не тоді, коли вони є масовими і постійно. Ми можемо згадувати базу світанок, ми, ну, якби маса речей, які можна згадувати за останні 5 років, що було зі свавіллям поліції. Тому те, що відбувається в парламенті, є багато людей, і я, власне, ну, насправді піти, коли твоя фракція цього не висловлює, це насправді треба мати мужність і сміливість. І тому я дякую ще раз кожному. А більшість насправді та боялися, в мене рішення фракції інакше. Або дуже цікаво чути там від інших фракцій, я навіть не хочу називати зараз назви, щоб не було якихось там спекуляцій. Коли ми казали, ні, ми за відставку всього уряду, але ми не будемо підписувати цього міністра, хоча міністра МОЗ ми підписали. Ну, про європейську солідарність йдеться, я скажу. Ну, бачите, я ну не хочу, тобто я не хочу, щоб це було якихось причиною чвар, бо з багатьма, я думаю, що нам власне треба змінювати країну, а не шукати відмінності між нами, та змінювати на краще. Тому мушу сказати, ну це дивна поведінка, та тому що коли ви готові не звільняти весь уряд, але одного міністра готові, а другого не готові, то це як мінімум називається непослідовність. А люди це називають просто там фарисейство чи ще гірші слова. Зрозуміло. От і це те, що точно не варте парламентарів. Пане Юрію, от часто від ваших колег по фракції «Слуга народу», ті, хто не підписували ініціативу, звучать меседжі, що Аваков – це найпотужніший міністр, що він незамінимий наразі на цьому етапі. Є і аргументи, що це останній міністр Майдану, що в період війни його не можна заміняти. Тобто звучать дуже різні тези. І от сьогодні, до речі, були трансляції медійні з акцій, питали ваших колег, чому вони не підписуються, і вони казали, ну а ви нам запропонуйте когось, ми ж не знаємо, які можуть бути кандидати на цю посаду. Але тут питання, чому ну, українці делегували фактично вашій фракції, як найбільшій парламентській фракції, право робити в тому числі кадрові зміни? Чому ваші колеги і ви не зберетеся і не знайдете інші кандидатури? Це ж ваша робота. Давайте говорити відверто. Насправді в руках пана Авакова зосереджено багато влади, але це не означає, що він всесильний і, скажімо так, йому усе дозволено. Ну, відносно все дозволеності, на щастя, пану Авакову не можна закидати ті речі, які були в вашому сюжеті по відношенню до його іноземних колег. Там набагато жахливіші ситуації були, так? Проте, як ми вже і за кордоном ви маєте на увазі жахливіші, чи в нас жахливіші? Так, так, за кордоном я маю на увазі, які безпосередньо стосувалися тих міністрів, які подали у відставку, так, на даний момент. І тут є двояка ситуація. Відносно колег, депутатів, інших, які не підписували. Вони ж насправді так само виражають одним словом, своїм єством, своєю природою, сутність українського суспільства. Ну чекайте, ні, я тут з вами посперечаюсь. 56% українців за останніми соціологічними опитуваннями не довіряють Національній поліції. Тобто більшість українців не довіряє. Думку. Так, так. Можуть не довіряти і більше. А хто з них готовий відверто, публічно, голосно про це заявити? Те, що я говорив раніше, ми повинні оцей от ген страху забрати з свого нутра і вірити до кінця, що те, що ми робимо і віримо, що воно є правильним, є сильнішим за будь-які інші спроби інших людей. Щось залишити, як воно є, але шкідливим для суспільства. Це повинно припинитися. Для цього треба просто, я зараз буду говорити не політичними словами, а швидше словами, які я сам вірю і маю такі переконання. Це повинно з'явитися зсередини. Ця сила повинна народитися в душі і в голові кожного українця, коли кожен голосно у разі несправедливості буде казати, це несправедливість, це злочин, це неправда. І не миритися до того часу, поки це не буде виправлено. Але зі спокоєм. Без агресії. Це важливо, тому що відповідь агресія на агресію породжує нову агресію. Але я правильно розумію, що ви визнаєте, що страх керує колегами по вашій фракції, які не наважуються підписати цю ініціативу? Я можу допустити, що
тут дві причини. Перше, в когось може бути справді внутрішній страх, тому що є розуміння, що колись були за подібні речі помсти. Ще навіть при Радянському Союзі, знаєте, це там з молоком матері, як то кажуть, могло війти через батьків, чи хтось в своєму віці, можливо, ще навіть це відчував серед старших колег. А з іншого боку, історія така, що ну, ми часто, я маю на увазі наші колеги, ті чи інші, вони прагнуть почути рішення фракції, тому немає загальної такої підтримки. Проте, я думаю, що це тільки початок. Пані Наталю, ну от наразі, станом на зараз, ініціатива «Голосу» по збору підписів провалена, як я розумію. Що далі? Що ви далі будете робити? Ну, насправді це не провалена, це перемога. Ми зібрали підписи не тільки фракції «Голос», а інших. І до цього часу це перша постанова за всі 5 років, хоча зі свавіллям ми не згодні, тому це перемога. І це просто один з кроків. Ми не очікували, що відразу буде звільнення, ми очікували, що це початок етапу фінішної прямої пана Авакова як міністра внутрішніх справ. І за той час, я думаю, президент і монобільшість підготуються і знайде кращого міністра внутрішніх справ. І це дуже важливо. Також ми зараз подали закон, який буде здійснювати більше впливати, парламентський контроль буде мати більше вплив на роботу кожного з міністрів, над їх звітність, над простотою їх звільнення. Тому це один з кроків і будуть наступні кроки. Тому якби це точно не поразка, а перемога. Ну, пані Наталі, ви кажете, знаєте, що розраховуєте, так, ви розраховуєте на те, що Зеленський пропонуватиме інших кандидатів на цю посаду, але не так давно пан Зеленський включив пана Авакова в національну платформу з антикорупційної політики, якщо... І чи це свідчить про те, що президент готовий взагалі будь-які кандидатури інші розглядати? Чим більше, от, власне, тут я погоджуюсь повністю з колегою, який сказав, що чим більше суспільство буде висловлювати свою незадоволеність і сміливість, тим ми це пришвидшимо, і так само, як будуть це робити депутати. Тому я ще раз прошу кожного громадянина звернутися до свого мажоритарника і до партії, за яку він голосував, щоб це пришвидшити. І відповідно тоді ми побачимо ті зміни. І, ну, і власне, от про сміливість, та, ви згадали про міністра внутрішніх справ, наприклад, Румунії, де вся країна за вбивство цієї 15-літньої дівчини, згаданої зґвалтування, вийшла тисячами в Бухарест. От коли ми зможемо так виходити, то тоді точно справедливості в нашій країні буде більше. І останнє, пане Юрію, питання відставки Авакова – це питання місяців чи років? Якщо от зважити всі фактори і обставини, в яких ми зараз перебуваємо, реально? Не боюся, не буду зараз прогнозувати, так, тому що ну тут справді треба зрозуміти, наскільки колеги, які, от, власне, за словами моєї колеги, казали, що готові будуть проголосувати, коли це питання буде в залі, наскільки вони справді виконують цю обіцянку, так? Ну і тут стоїть питання, для того, щоб ініціювати цю процедуру, нам необхідно зібрати 150 голосів. От коли ми досягнемо 150 голосів підтримки публічних, так, після того можна буде зрозуміти, наскільки можливо взагалі, скільки часу на це мине. Але дивіться, ми ж зараз говоримо про загальне питання навіть не одного прізвища, а про те, що система державного управління в Україні, в тому числі в правоохоронних органах, повинна змінитися так, щоб не було можливості залишати тих людей, які або не змінюють ситуацію, або підтримують її незмінність, або зрозуміло, на свою користь, чи на користь того, що є поганим для суспільства. Почули вас. Дуже вам дякую, що приєдналися дякую до нашого ефіру. Це був Юрій Камельчук, народний депутат фракції «Слуга народу», а також Наталія Піпа, народна депутатка фракції «Голос». Вже за мить ми, після рекламної паузи, ми повернемося і очікуємо на зв'язок з Хатією Деканоїдзе, екс-главою Національної поліції України. Залишайтеся з нами. Про
Прямий ефір «Тема дня» продовжується. Мене звати Дар'я Гірна. Спілкуємося сьогодні про звіт міністра внутрішніх справ Арсена Авакова у Верховній Раді, а також акції протесту проти Авакова і за його відставку. Зокрема, у нас на зв'язку Хатія Деканоїдзе, екс-голова Національної поліції України. Доброго вечора, Хаті. Я нагадаю, що ви звільнилися, ви пішли у відставку в листопаді 2016 року, зізнавшись, що так і не вдалося повністю викорінити корупцію з української поліції. І причиною відставки тоді став політичний тиск на вас і неможливість діяти незалежно. І от днями Антон Геращенко, заступник міністра Авакова, звинуватив вас в провалі переатестації поліції. Як ви можете це прокоментувати? Спасибо большое за приглашение, хотя я не вижу, но я слышу ваш замечательный голос. И, честно говоря, вы знаете, да, ну, то есть для меня большое значение не имеет, там, что там, как оценивает меня Геращенко, для меня большое значение имеет то, что сейчас люди опять, то есть обсуждают реформу, которая была в 2015-2016 годах. А то есть после этого, что произошло вообще, то есть непонятно, да, и те вопросы, которые накопились сейчас на украинское общество, у населения, у людей, и они реально хотят ответы, и ответы очень важны для этих людей, потому что полиция — это самый главный орган, который должен защищать права людей и защищать, то есть, права собственности. И то есть, когда нету вот такие ответы, то есть, ответы профессиональные, ответы, которые заслуживают украинский народ, только когда там идет какие-то, я не знаю, там перекладывать вину на меня. Это не проблема. Но самая главная проблема то, что, к сожалению, правоохранительная система до сих пор страдает в Украине. Вот это самая главная проблема. Когда, честно говоря, про переаттестацию хочу два слова сказать. Это очень важно, потому что я только что мы обсуждали, у нас была большая дискуссия на один из каналов. И, честно говоря, там были люди довольные, недовольные. Но я скажу одно, что 93% тех людей, которые мы там тогда... они покинули национальную полицию, то есть они опять вернулись через судебную систему. То есть что это означает? Это означает то, что если не синхронизировать реформирование правоохранительной прокуратуры и судебной системы, конечно, то есть произойдет то, что произошло. А почему потом их не уволили, это уже потом не ясно. Что было сделано после 2016 года до 2020, сейчас уже 2020 год, то есть идет уже пятый рок, как я не являюсь главой национальной полиции, пока не ясно. Они не ясно, и достаточно очень много проблем накопились. Так что я думаю, что это не ответ господина Геращенко, который заслуживает, то есть украинское общество. Точно не думаю. Пані, честно Хатія, говоря, сьогодні прокотилися хвилею містами протести за відставку Авакова. На вашу думку, чи є ще місце для діалогу між паном міністром і суспільством? Чи зараз вже питання наразі стоїть, коли буде відставка і все? Вы знаете, я не знаю, произошло очень много таких трагических историй, и особенно вот эти две, которые, то есть так произошло, то, что я просто оказалась в Украине, да, когда произошла трагическая история в Кагарлыке, просто омерзительная, когда была стрельба на Бровараха, это тоже вообще абсолютно очень такой, как это сказать, непредсказуемый факт, и что дальше будет вообще непонятно, бандитские разборки среди вот белого дня, тоже, да, и потом в Одессе. То есть накопились вопросы, а ответов нету. То есть все говорят о том, что там, да, все плохо, там система там разваливается, там возвращаются те люди, которые там восстанавливаются через суды, там это, там то, раскрываемость. А самое главное, что вот есть очень простые рецепты просто для реформирования правоохранительной системы. Простые рецепты, когда можно назначить самых честных, то есть на топ-менеджмент, это очень важно. Когда технологические базы позволяют, чтобы раскрываемость просто реально, чтобы она была абсолютно по другими, по совершенным стандартам, это второе. Третье, чтобы сделать институт детективов, который реально дал бы шанс сейчас полиции, чтобы опять взять профессионалов и соединить в один хороший, такой здравый институт, как институт детективов, чтобы опять их переаттестовать. И самое главное, чтобы была политическая воля, чтобы такие вопросы не были, потому что я не согласна с том, что такие вещи там везде происходят. Конечно, происходит там, да, и насилие есть, например, там
Соединенных Штатах сейчас происходит, вы знаете, в Миннеаполисе то, что началось, но там, вы знаете, там диагноз уже поставлен. И самое главное, там есть судебная система, там есть там судебное правосудие, там есть верховенство права, которое все верят, и то есть недоверия к верховенству права нету. Вот фундамент демократического общества — это верховенство права. Очень многие могут меня критиковать, то есть корона не являлась моим самым таким важным фактом. Я не стремлюсь к короне, никто не стремится, то есть из нашей команды. Но самое главное то, что до сих пор украинское общество, то есть не получило правоохранительную систему, которая важна. А что касается там отставки Авакова, я не знаю, но честно говоря, ну это уже, наверное, воля президента Зеленского, так как он смотрит на это вообще, как он понимает, как он решает вот проблемы правоохранительной системы, реформирования, потому что сейчас надо пояснить, что все, что случается, то есть то, что-то происходит, да, в течение вот этих дней, ну, то есть годов, то есть это не только проблема одного министерства, сейчас уже новый президент, у которого очень большой такой логический рейтинг, и, честно говоря, он тоже должен понимать, что без верховенства права просто ничего не будет. Пані Хатіє, але хотіла ще спитати вас, ну, в команді Зеленського дуже часто звучить аргумент проти відставки Авакова, що він дуже потужний міністр і йому немає кадрових змін, достойних його рівня. Ну і також є аргумент, що МВС – це дуже велика структура, яка фактично монополізувала і Державну прикордонну службу, і Національну гвардію під собою, і Національну поліцію. Тобто це дуже широка структура і зараз дуже небезпечно змінювати керівника цього міністерства. Ви працювали в українських правоохоронних органах. Чи є у нас кадри, якими можна замінити пана Авакова? Ну, конечно, есть, я думаю. Честно говоря, Украина, ну, то есть очень много умных, молодых, замечательных людей, и ресурсы Украины, я думаю, что вот очень широкие. Я не верю просто в историю, что нельзя найти человека, который будет, там, честного человека, который заменит, то есть, одного министра на другую или одного правоохранителя на другую. Просто невозможно, потому что это цивильный метод. Цивильный. Вот в европейских странах, то есть, один человек заменяет другую, то есть, третий заменяет. Но самое главное, вы знаете, вот вы сейчас вспомнили, что большая структура такая, такой монстр очень огромный. Да, честно говоря, я думала, что слишком большая. Я думала, что такая милитаризированная структура, которая сейчас есть, то есть по цивильным, по стандартам, то есть цивилизации, то есть по современным стандартам, то есть она не работает так, как должна работать, но я думаю, что всегда можно найти людей, которые заменят в Украине, то есть полно их. И самое главное, опять-таки же, когда они говорят о том, что кто-то виноват или виновата, даже, ну, даже это хорошо, пусть говорят, меня это не интересует. Но самое главное, какой рецепт? Кто говорит о том, что есть проблемы, а как решать эти проблемы? Вот я думаю, это самое важное. Я думаю, Влада это должна очень правильно и хорошо понимать. Потому что, да, есть огромное, накопилось огромных таких количество вопросов, а просто какие решения этих вопросов, просто я не понимаю. Вы знаете, часто нам говорили, еще когда я приехала в Украину, что, ну вот, там Грузия была маленькой, поэтому получилось там Украина огромная и так далее. Я думаю, что я не люблю сравнивать Украину с Грузией, но я думаю, что украинцы заслуживают тоже верховенства права, как и грузины, как и американцы, как и все люди, которые живут в цивилизованных мирах. Я думаю, что Украине, если получится у Украины, конечно, получится у всех в регионе, потому что у нас один враг, потому что мы стремимся к одним ценностям. Я думаю, самое главное — это политическая воля. Если есть политическая воля, очень жесткая, провести судебную реформу, провести реформу прокуратуры до конца, провести реформу полиции, то есть реально реагировать очень жестко, сделать абсолютно такой современные подходы, которые для там, а не говорить о том, что кто-то кого-то... Да, 93% они опять все вернулись, извините, пожалуйста, о чем вообще речь? Да, мы сделали переаттестацию, я думала, что это был очень важным процессом тогда, когда каждый правоохранитель, то есть человек, который работал в милиции, и они были неприкасаемые, и тут реально, то есть они подумали, что всегда может прийти тот, кто реально возьмется за нами. То есть те люди, которые ставят выше закона, то есть они не должны работать в правоохранительной системе.
Пані Хаті, чи ви зараз в Києві і була інформація про те, що ви можете знову повернутися на роботу в українські правоохоронні органи? Прокоментуйте її, будь ласка. Ні, це неправильна інформація. Я завжди буду рада працюючій правоохоронній системі України з моєї експертизи, тобто як консультувати, або як експерт, я не знаю, як-либо. Но повернутися на госдолжності, таких намерень у мене немає, таких предложень у мене немає, у мене ніяких офіціальних встреч не було. Єдине, ви розумієте, що зараз просто треба подождати кілька днів, щоб повернутися домой. Вот это ближайший мой такой план. Саакашвили и Михаилом бачились? Да, конечно, бачилась. Да, мы с Михаилом знакомы очень давно. Я работала в его команде, то есть в его правительстве. Я горжусь этим, что когда он был президентом, и, честно говоря, вы меня бачите, да? Так, бачу. Он был президентом, и когда мы работали, то есть в Грузии командой, то есть мы сделали очень много, очень. Грузия развивалась, то есть экономически 10%, то есть 12% экономического роста. Мы строили Батуми, Тбилиси. То есть я очень горжусь, что мне пришлось вот такой участь, то есть работать и для Грузии, и бороться и за Украину. Вот, честно говоря, я думаю, что я человек как бы лаки в этом отношении. Что касается, вы знаете, Каха Бендукидзе, я всегда вспоминаю его, когда комментирую что-то. Иногда почему? Потому что он был великим человеком, тоже очень понимал и любил Украину. И вы знаете, Каха всегда говорил такую вещь, что реформаторов не любят. Не любят, потому что там реформаторы делают очень такие сенситивні діла, тобто болезненні, тому що без болі взагалі невозможно великі змінення. Так. Дуже вам дякую. Це була Хатя Деканоїдзе, екс-глава Національної поліції України. Дуже вам дякую. Удачі. Я думаю, що вийде. Так. І до нас приєднується, як мені повідомляють, вже Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції. Доброго вечора, пане Віталію. Отож, попрошу вас прокоментувати, як вам сьогоднішній звіт Авакова. Він не сказав головного. Як він може пояснити 63 злочини, вчинені поліцейськими з початку цього року? Мова йде про злочин кожні два дні. Тортури, вбивства, гвалтування, викрадення, торгівля наркотиками. Вони навіть примудилися старшокласницю до сексу шляхом погроз схилити. От на все це Аваков не дає відповідь. А ще найогиднішим була неспроможність сказати елементарне «вибачте» батькам вбитого п'яними ментами хлопчика і жінці, яку гвалтували 9 годин в поліцейському відділці. Аваков не спромоглося навіть на елементарне «вибачте». Поліцейські в США рядові на коліна ставали, щиро і гідно вибачаючись, за вчинок свого колеги, який вбив не хлопчика і не жінку зґвалтував. Пане Віталію, от в мене до вас, ви згадали про 63 випадки з початку цього року поліцейського свавілля. Як я, як проста українка, яка не має зв'язків, яка живе в селищі або містечку, що я маю робити, куди звертатися, якщо поліція вбиває? Це важке запитання. Звідки ми знаємо про кожен цей випадок? Це ж не поліція їх розкриває. Коли Ваков говорить, що поліція на це реагує, це чергова його брехня. Ці всі випадки вскриває Державне бюро розслідувань. Це вони розслідують злочини поліції. Проте, якщо ви звичайний громадянин в якомусь селищі чи невеликому містечку, чи зможете ви себе захистити, якщо вам пощастить, дуже сильно пощастить. Бо ці 63 випадки точно не все, що відбувається в Національній поліції. Саме тому кожен наступний такий випадок, про який ми знаємо чи не знаємо, це персональна відповідальність Зеленського і депутатів, які не підписалися під звільненням Авакова. Це депутати зі «Слуг народу», Європейської солідарності Порошенка, ОПЗЖ Медведчука і Батьківщини Тимошенко.
вони несуть персональну відповідальність за кожен наступний злочин поліції. Але все ж таки, от навіть цей Кагарлицький випадок, він чому став відомий? Тому що сама жінка розповіла про нього. Що б ви порадили людям, які просто не можуть звертатись до поліції? А ви б порадили про це публічно говорити, чи як? Бачите, не всі жінки, не приведи Господь, зможуть про таке говорити публічно. Цій жінці пощастило, це не дуже доречне слово, що вона потрапила не в лікарню в тому районі, а в сусідню. І тому змогла зафіксувати злочин. Друзі, не приведи Бог нікому опинитися під свавіллям поліції. Можливість бути захищеним, я вам відверто скажу, мінімальна. Пане Віталію, от я знаю, що ваша організація рік тому зверталась до Міністерства фінансів Америки з проханням включити, зокрема, пана Авакова в список Магнітського, тобто запровадити проти нього персональні санкції. Як взагалі Захід сприймає Авакова як наш партнер? Тобто, чи можна залучити західних партнерів в громадянському середовищі для того, щоб чинити тиск на владу щодо цього кадрового питання? Дивіться, все, що можна зробити з Аваковим на Заході з боку неурядових структур, ми робимо. Але зрозумійте правильно позицію правоохоронної системи або державних органів наших партнерів. У нас є законно обраний парламент. І якщо на свавілля міністра не реагують парламентарі, законно обрані, які людей представляють, то їм насправді не дуже юридично легко включати їхні інструменти. Бо мова ж йде про діючого міністра, якого підтримує діючий президент і діюча парламентська більшість. Тому це наше завдання – змусити цих політиків звільнити Аваку. А була, до речі, була відповідь вам від Мінфіну Сполучених Штатів на цей лист? Вони по своїх процедурах відповіли те, що могли. Ми взяли до уваги і розглядаємо. Після цього є ціла процедура дій їхньої правоохоронної системи, яка не передбачає витоку інформації назовні. Тому природньо, що ми не знаємо про їхні дії далі. Така процедура. Вас виключили з Національної ради з антикорупційної політики, натомість включили Авакова. Про що це свідчить, на вашу думку? Я нагадаю, що це відбулося, мені здається, на другий день після Кагарлика. Всі чекали реакції Зеленського на 9-годинне гвалтування жінки. Ми отримали цю реакцію. Ну, очевидно, Зеленський розумів, що за один стіл з Аваковим я не сяду. І тому, уникаючи скандалу, виключив мене з цього органу. Немає проблем, це дорадчий орган. Ну, але схоже, що Зеленському важливіші поради Авакова, ніж експертів. Вибір президента. Чи не шкодуєте ви, що рік тому під час передвиборчої кампанії долучилися до консультування команди президента щодо антикорупційної політики зараз? Ми не консультували ні Зеленського, ні жодного іншого кандидата. Ми з усіма ними зустрілися, щоб вони взяли на себе публічні зобов'язання в антикорупційній, правоохоронній і судовій реформі. Зеленським, Порошенко, Тимошенко, з усіма ними. Так от, Зеленський системно провалює взяті на себе публічні зобов'язання. Чи жалкую зустріч? Ні, не жалкую. Тому що відтепер я спокійно можу сказати, Зеленський збрехав своїм виборцям. Чи є механізми зараз притягнути Авакова до політичної відповідальності в цих умовах, які зараз є, чи ні? Чи ми мусимо чекати волі монобільшості? Бачите, так влаштована представницька демократія. Ні ви, ні я не можемо звільнити міністра. Для цього ми обираємо депутатів, які можуть це зробити. Ну і в цій системі, куди ще це може Зеленський зробити? Вони цього не роблять. І єдине, що можемо ми зробити, це опускати їхній рейтинг, щоб вони, злякавшись не бути переобраними, це зробили. Зеленський дуже чуттєвий до того, як реагують українці на його дії. Так от, зараз він захищає керівника вбивць і гвалтівників. Треба дати йому чесний зворотній зв'язок. А чому він захищає? Чудове запитання. Для мене це не тільки таємниця, бо коли вони виправдовуються
А хто замість Авакова, то моя така відповідь. Шановний президент, шановні депутати, якщо ви не спроможні знайти кращого міністра, ніж той, який кришує гвалтівників і вбив дітей, то валіть з влади. Якщо ви не спроможні міністра знайти, то нема вам там що робити. Ви обіцяли реформу поліції, ви обіцяли чесну поліцію. Не можете навіть міністра змінити, ідіть геть з влади. Бо я наголошу, що реформа поліції – це надзвичайно складна історія, яка займе кілька років. Звільнення міністра Аватова – це перший, найменший крок цій реформі. Якщо навіть на нього це не влада не спроможна, ну вибачте. Ну, а те, що вдалося зібрати трохи більше 50 підписів у парламенті, про що це свідчить? Чому народні депутати, більшість з яких є новими обличчями, бояться підписувати цю ініціативу фракції «Голос»? Це свідчить про те, що в депутатів, в більшості «Слуг народу», в Європейської солідарності Порошенка, ОПЗЖ Медведчука і Батьківщини Тимошенко немає ні совісті, ні голови. Ну, бо я не знаю, як можна не знайти три секунди, щоб підписатися під звільненням міністра, поліція якого що другий день вчиняє кримінальний злочин проти громадян. Ці депутати не мають ні совісті, ні голови. Ну, але вам відомі причини, чому вони все-таки не підписують? Це Батьківщина мовчить. Батьківщина мовчить в тряпочку, пробачте. ОПЗЖ аплодує міністру Авакову. ЄС виправдовується тим, що вони не вважають це ефективним. Ну, друзі, вони, ЄС Порошенка підписала аналогічну постанову по міністру охорони здоров'я. А по Авакову не підписують. Це не пояснюється просто. У нас ще на зв'язку має бути Ігор Васильєв. Зараз до нас набираємо народний депутат фракції «Слуга народу». Ну, пане Віталію, але ж сьогодні Аваков сказав, що для запобігання поліцейському свавіллю будуть системні зміни. Тепер будуть проходити кадри і додаткову атестацію, і психологічну перевірку, і будуть піднімати їм зарплати. А як ви сприймаєте такі декларації, якщо дуже коротко? Друзі, Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, 6 років. 6 років він міг провести через парламент любий закон. Йому нічого не заважало зробити все, що він планував. Він робив це 6 років. І всі ці злодіяння поліції, які ми зараз бачимо, це результати відсутності його реформ. Зрозуміло. Пане Віталію, ми почули вас. Дуже вам дякую, що приєднались до нашого ефіру. Це був Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції. А у нас вже на зв'язку Ігор Васильєв, народний депутат фракції «Слуга народу». Пане Ігоре, доброго вечора вам. Я знаю, що ви підписали ініціативу за відставку Авакова. Власне, чому, на вашу думку, не вдалося поки зібрати підписів, якщо дуже коротко? Пане Ігоре, чи чуєте ви нас? Пане Ігоре? Пане Ігоре, чи чуєте ви нас зараз? Перервався зв'язок. На жаль, ну, я нагадаю, що ми сьогодні спілкуємося про звіт міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Сьогодні він звітував перед парламентом, він також відповідав на питання фракцій. Були питання і по справі Шеремета, і по Кагарлику, і по Броварах, і по інших скандальних історіях, в яких, власне, фігурують поліцейські. На прохання народної депутатки фракції «Голос» Інни Совсун вибачитися перед
за свавілля підлеглих перед матір'ю і батьками загиблого Кирила Тлявова, п'ятирічного хлопчика, а також перед жінкою, яку зґвалтували поліцейські. Пан Аваков відмовився це робити. Ну і, власне, аналізували сьогодні, що наразі понад трохи більше 50 підписів вдалося зібрати в парламенті за відставку пана Авакова. Будемо стежити за цією історією. Дуже шкода, що не поспілкуватися з паном Ігорем Васильєвим, адже це депутат, який входить в тимчасову слідчу комісію щодо розслідування вбивства Катерини Гандзюк та нападів на інших активістів. Ми цю тему активно на Суспільному висвітлюємо і стежимо за нею. І будемо вас інформувати. Залишайтеся з нами. Я нагадаю, ви дивилися тему дня. Мене звати Дар'я Гірна. До зустрічі через тиждень і гарних вам вихідних. Не хворійте. We'll be right back.